Ми абсолютно не маємо зважати на населення, тому що населення – це істоти, які не прив'язані до жодної землі, до жодної території. Ви їх дуже слушно назвали – населення, то нехай переселяються куди де інде. А хто таке Шарій? Вибачте, ця шістка Путіна мене не цікавить взагалі. Якщо ця шавка щось гавкає, це означає, що ми йдемо в дуже позитивному напрямку. Це треба зробити всім. Я сподіваюся, ця дія Макдональдсу позитивним прикладом стане для всіх інших установ. Зрештою, це відповідає закону про мову. Скажіть, будь ласка, з якої рації в Україні для загарбника мають бути преференції щодо його мови? В Україні не існує юридичної категорії, яка називається російськомовна меншина. Тому опція російська мова в Україні має бути абсолютно відсутня. Хоча б з цієї простої причини, що такої опції нема на Московії. Отже, її не має бути на Україні. Можна лише подякувати Макдональдсу за те, що вони зробили такий поважний крок, який би мали зробити абсолютно всі установи, вимкнувши повністю язик з України. Вимкнемо язик з України, вимкнемо війну.